Цими вихідними у Рахові відбувся концерт «Великодній фронт». Захід відбувся за підтримки Рахівської міської ради та ніс благодійну мету. Адже всі виручені кошти організатори передадуть громадській організації «Волонтери Рахівщини» та «Волонтери Закарпаття». Це вже наш 10-й концерт, не тільки в Рахові, взагалі по цілій Україні. Ми організовуємо різні концерти в різних містах. Суть концерту полягає в тому, щоб підтримати Збройні Сили України. Всі кошти, виручені всі кошти, ми віддаємо на Збройні Сили України, тобто в різні громадські організації. З усіх концертів ми вже зібрали майже 500 000 гривень, тобто були закуплені різні техніки на передовій і так далі. На заході для рахівчан композиції виконували народні улюбленці Роман Скорпіон, Тоня Матвієнко та нова генерація українських артистів Сергій Лазановський, Оліван, Севентінс та інші. Ну яка красива, ну яка красива, мамо, я закохався, ну яка красива вона, мамо, я закохався. Артисти постійно приймають участь у благодійних заходах, адже вважають, що кожен повинен боротися з ворогом на своєму фронті. У нас війна почалася з 2014-2013 року, але в той період ми брали дуже часто участь в благодійних заходах для онкохворих дітей. Тому, в принципі, не вперше в мене такі заходи, а після повномасштабного вторгнення щомісяця по декілька разів. Я вважаю, що якщо є хлопці, дівчата, які боронять нас на передовій, то маємо бути ми в тилу, артисти, зокрема, своєю творчістю, які мають боронити, збирати кошти для них, власне, щоб вони мали чим це робити. Такі заходи необхідні зараз для того, щоб наші люди взагалі, знаєте, так об'єднувалися. Музика, ви зрозумієте, що музика Україна – це в нас така співоча нація. І якщо зараз от реально без цих концертів, ну реально було б сумніше. Сумніше, було б трагічніше. Людям потрібно відволікатися від цього всього, від того, що відбувається та зараз. Зараз такий час. І це добре, що ці концерти, вони все ж таки спрямовані на благодійність, для того, щоб ми допомагали нашим воїнам, ці всі гроші йшли. Я не вперше вже беру участь у таких заходах, тому що нас завжди багато, ми завжди на концертах. Я розумію, що музичний фронт, він насправді є важливий. Треба допомагати, треба підтримувати, розвивати українське. Також на концерті відбувся аукціон. Лотами стала футболка з підписами артистів та російський бронежилет, який волонтери Рахівщини привезли з фронту. 1203! Майка продана! Так, піднімайтеся до нас. Облески, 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 друзі! Як вас звати? Еріка. Еріка. Так, це ваша футболка, ви її власник. Бронежилет, але це не простий бронежилет. Це трофей! Це є трофей від москалів. І 103! Облески! І трофей проданий! Майже 4 години концертної програми, сотні задоволених слухачів та море позитивних емоцій. А найголовніше, кожен з присутніх мав змогу долучитися до благодійності, задонатити кошти для наших ЗСУ.